ось сижу в Петропавлівській Борсягівці, ЖК Львівський, на цій прекрасній алеї, чи парку, парці, парку нахожусь цьому. Грають люди, дітки граються, ходять, батьки. Ну, сьогодні понеділок і люди більшість працює. Ввечері тут багато людей. Ну, що я б хотів розповісти? Про те, що я думаю про своє місто Кадівку, яка зараз в окупації. І ось вже пройшло, не знаю скільки, 6 років. 6 має війни. І я думав, чому так все відбувається. І от коли зараз поставили цю мінську групу Кравчука замість цим керівником, замість Кучми, і його перші виступи, ну я не знаю, я не згоден з ним. Я як біженець, ну там кажуть, що ми внутрішньо переміщені особи. Ну ніхто нас не переміщав. Хто як виїхав, як зміг, там і поселився. Влада й тоді, коли треба було військовий стан в 14-му році вводити, вона цього не зробила, ні Турчинов, ні Порошенка. Всі ці котли стоять у мене. Не то, що я як Дебальцево здавали, як Кадівку здавали. Це Ордло, на чи ВЛНР звуть це місто, так і є, Стаханов. І я все на це дивлюсь, я не знаю, більше я не згоден з тим, як поступає влада. А влада робить все, щоб там колаборанти себе почували прекрасно. Ось телефонував один знайомий з Сордло. Він все, він тільки одне питання до мене це. Пенсію отримуєш, не повисили тобі пенсію. І як? А я кажу, да ні, мені держава ще заборгувала за 18 рік і не дає вже 6 місяців пенсію. Він, ну ти ж не їздив ці верифікації, ідентифікації, а він там сидить в Ордло. І отримую зараз, все каже, а мені повисили, він шахтар, мені повисили пенсію. І я, каже, ось їжу, точніше, зараз не треба їхати в Україну через Станицю Луганську на ідентифікацію через 2 місяці, кожних 2 місяці, тому що, каже, з коронавірусом цю ідентифікацію ну, не відмінили, а зупинили на час коронавірусу. І він нічого каже, я ось отримую українську на картку, і тут, каже, обміняв от, за 5% від суми знятої. Прямо у Кадівці, каже, всі ці кошти отримую. Ну, а я кажу, а там що, ти ж і отримуєш і пенсію, і в ЛНР цей. Так, каже, отримую теж збільшити там пенсію, і каже, регрес отримую в ЛНР, регрес шахтарську пенсію, ну і від України, ну подвійний, і це вже 6 років. Там мені кажуть і пишуть в коментарях, коли я знімаю
ці відео, кажуть, що тебе жадоба це з'їдає, і ти оце знімаєш ці відоси. Я кажу, я там був і міг це сам оформити, цю пенсію там в 2014 році і отримувати, але я цього не зробив. Мало того, що я не отримую пенсію, не отримував, не писав принципово. Я коли, так як я був там один, сім'я виїхала сюди, Петропавловську, присягів, я спротив у мене був такий, я не отримував і не контактував з тою владою. І тому не платив за комунальні послуги. Я не буду повторювати, хто відео моє дивиться, то може подивитись. Мені відключили тоді, відключили через 2 роки світла в квартирі. Ось ЖЕК. Ну я тим, за оці всі роки я не платив ні за що. Ні копійки я не дав цій владі. А Зеленський, і ось я зараз чувствую, каже і Кравчук, що там, ну Зеленський каже, що там українці, їх треба підтримувати. І тим самим він, ну, мене зневагу своїми діями. Своїми діями він у мене викликає зневагу, тому що моя сім'я сидить тут. Не як сидить, живе тут зараз, мешкає. Дружина пішла на пенсію. Ми, ну, як можемо тут живемо. І в цей час там все, що залишилось у нас в Кадівці, я туди поїхати тепер не можу. Колаборанти ті можуть сюди приїхати, тому що у них вже від цієї дії влад, та і так вони совість потеряли, тому що вони на брехні весь час знаходяться. Це отримують пенсії і всі виплати, і переселенцями чисто. У них усіх ці довідки переселенців. 1 200 000 живуть із 1 500 000, 1 200 000 це вже переселенці, брехливі переселенці, чи як їх назвати. Ті, які живуть там і отримують ще й переселенчі там. І тому я звертався до влади, вимагав, щоб припинили платити в соціальні виплати до закінчення війни. Але влада не почула і не чує зараз. І все продовжує це робити, як і робила ці всі 6 років. І ті люди, які там сидять, вони сидять тихо там, знають, що, ну, подвійні виплати всі. 6 років. І вони не бастують. Тут кажуть, а чого ви там не гоните цих сепаратистів? Та вони самі їх звали, а тепер сидять і чекають, що ЛНР підійметься і стане Народною Республікою, як там розказують. Україну не люблять вони, Україну. Ті, хто любив, ті в катівнях, чи на фронті, чи виїхали звідтіля. А ті, хто залишилися, пристосуванці. І ці пристосуванці, ці пристосуванці, вони не хочуть, щоб туди поверталася, Ордло поверталася Україна. Тому що вже там і більшість, і рідні їхні, той в ополченні, в народній міліції служить, як вони кажуть, той в поліції, той ще десь. На бюджеті працюють там,
ну, як кажуть, пов'язаний кров'ю вже більшість. Там. Для чого це я все розповідаю? Я багато. Я багато за 6 років зняв відео і просив, і вимагав від влади. Ну, не був почутий. Я для суспільства це знімаю і розповідаю. І кажу, що і ще раз зараз повторюсь. Якщо українська армія не може звільнити тих територій, то має бути збудована стіна до тих пір з тими територіями, до тих пір, поки ми не зможемо їх звільнити. Україна не зможе звільнити. І я це кажу сам, я ж кажу, переселенець, біженець, де в мене залишилася рідня, і я це кажу, що тільки так треба. Повна блокада і всі ці виплати, все припинити, як з Росією, так і з ОРДЛО. І розвиватися до кращих часів. До тих часів, коли ми станемо сильними і зможемо звільнити і ОРДЛО, території, і Крим. Дії влади ганебні. Влада признала ці атестати з окупованих територій, і там уже ці діти з тих територій вступають по льготам в вузи українські і на бюджет. А тим в той же час не признає списки пенсіонерів і з тих територій, і не робить верифікацію чи ідентифікацію. Не признає ці списки, і тому ці виплати йдуть по дві. Це громадні кошти. Уже Україна задовжала пенсіонерам ватним тим ОРДЛО 70 мільярдів гривень. І зараз притихли, мовчать, ну, дій-то ніяких немає, будуть віддавати. Я бачу, що це призначення і саме висловлення цього Зеленського, що там живуть українці. І Кравчука призначив теж те саме. А такі, як я, ось тут проживають, я ж кажу, я одну пенсію отримую, і ту мені не віддали за півроку 2018 року. І нікому нічого немає. Я зневажаю, я казав, писав, відео знімав, що я презираю цю владу. Презирав мародера Порошенка, тепер презираю вже всіх чиновників, які оце допускають, які фактично влада стимулює і продовжує війну, не вводячи військовий стан в 2014 році, не об'явив блокаду тих територій і виплачуючи соціальні виплати. На тих території влада цим випестує вату, колаборантів і продовжує війну. Таким, тому що там спротиву не було і не буде. Вата не буде бунтувати і спротив оказувати окупантам, отримуючи подвійні виплати. І в цьому я звинувачую українську владу. Я не беру тих, що там Росія платить. І я кажу, що Україна не має платити. І платити, і торгувати як з Росією, так і з ОРДЛО. Оце.
Я все про це кажу 6 років. Але комусь це вигідно, щоб так було. Я вже не хочу повторюватися. І вигідно, я бачу це владі, корупційній цій владі, тому що на війні заробляють чиновники, олігархи, ну і всі, хто має від неї зиск. А люди, біженці, їх називають внутрішньо переміщені особи, потерпають. Від таких дій, тому що вони не можуть вернутися. Тут немає де жити, і туди не можуть повернутися, тому що там уже зробили все, щоб туди ніхто не міг повернутися. Перевірки МГБ, це КГБ, або як воно раніше було, тепер МГБ в ЛНР і в інших, і в ДНР. Уже все це робить, що нормальна, чесна людина, патріот, хто любить Україну і живе, він туди до себе не може повернутися, там, де народився, і провідати ні рідню, нікого. Він, для нього все зробила влада з цими колаборантами і окупантами, щоб він туди не їздив. А вата оця, що їздить, і вона й зараз черги на КПВВ, тому що совісті в них нема, шастають. Туди-сюди, вони хороші і в ЛНР, і ДНР, в ОРДЛО, і в Україні. Їх зараз влада ще українцями. А у них вже по 3 паспорти на руках, я не буду повторюватися. І зараз, черги паспортних, хто дивиться там, і мені телефонують і кажуть, черги за російським. Я вже не кажу, рада мовчить, ну мабуть там скоро всі там, хто залишився, будуть громадянами Росії, тому що вже того казали 200 тисяч, а зараз я не знаю, скільки вже там отримали російські паспорти. І черги не зменшуються, а вони ж їдуть у Ростов, дають присягу служити Росії, письмово так вимагає Росія. Все, підписують документи, отримують паспорт, все. Які вони українці, пане Зеленський? Які українці ці люди, які дали присягу Росії служити, коли українців вбивають на фронті? Це ганебно, що ви робите. І що ви не бачите цього, не розумієте. І ваші ці слуги, що ви то Разумков про мову, треба російська, щоб ще була, то ще всі. Ви робите, ви зраджуєте де Україну. Ви зраджуєте таких людей, як я, які все залишили, приїхали сюди, і влада держави знущається. А ти єдеш ми до посла? Над нами, такими, як я, своїми діями. Ну, я буду суспільство все, щоб розповідати, щоб суспільство знало не те, що там по телевізору розповідають, а як на самому ділі є все це, відбувається, і що робить влада. І поки так буде себе влада вести, я її буду зневажати. Зневажати. Я надію, маю надію, не знаю, я вже не буду повторюватись, не можу я вибрати з цих партій, що там ото по нам розповідають, що і на місцевих виборах, і Батьківщини, там, блок європейський, я не знаю, Союз, чи як це, блок Петра Порошенка, тому що Слуги народу та інші. Все, я ніякої партії не довіряю з цих. Може, проголосую за Рух нових сил. І хочу
мати надію, що Саакашвілі виконає свої обіцянки. І зробить те, щоб у нас держава, країна розвивалася. Щоб ми жили, як всі люди в цивілізованих країнах.